9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Одного українського військового поранено на сході минулої доби. Російські найманці сьогодні з важких мінометів обстріляли позиції армійців поблизу Оріхового на Луганщині. Випустили 15 снарядів. Під час цього обстрілу минулося без втрат, повідомили у штабі. Загалом за добу зафіксовано 13 ворожих обстрілів. Японську армію залучать до надання допомоги пасажирам круїзного судна, що стоїть на карантині поруч із портом Йокогама. За останніми даними, на його борту вже 20 інфікованих. Війська доправлятимуть провізію і товари першої необхідності. На лайнері зараз близько 3700 людей із понад 50 країн, серед пасажирів і 25 українців. У Китаї кількість померлих від нового типу вірусу зросла і наразі становить 563 людини. Побільшало й тих, хто здолав недугу, таких 1153. Усі подробиці в матеріалі Тетяни Логунової. На ганку лікарні на пані Сай Йонг чекають десятки журналістів, аби привітати з одужанням і розпитати, як вона зрозуміла, що підхопила новий коронавірус. Я відвідувала місто Ухань, а коли повернулася додому, до Таїланду, відчула сильну втому. Спершу списала це на свій вік, та потім почалися запаморочення. Я не могла їсти, було тяжко дихати. Пані Сай Йонг негайно госпіталізували і виявили, що вона інфікована новим коронавірусом. З хворобою організм впорався самотужки. Лікарі не застосували жодних противірусних препаратів. Імунна система пацієнтки змогла сама подолати вірус. Крім пані Сай Йонг, повністю одужали ще близько тисячі осіб. На жаль, більша кількість жертв вірусу хвороба вже забрала життя 500 людей, ще 25 тисяч інфіковані. І як прогнозують експерти, це ще не пік епідемії. Його слід чекати за кілька тижнів. А медики Гонконгу тестують на вірус усіх пасажирів лайнера, який уранці пришвартувався у порту. Екіпаж повідомив, що кілька десятків туристів скаржаться на підвищення температури і кашель. Поки не буде результатів аналізів, людям категорично заборонено покидати корабель. Сьогодні ж голова адміністрації Гонконгу Кері Лам повідомила, усіх, хто прибуде з материкового Китаю, відтепер відправлятимуть на карантин. Ці обмеження стосуватимуться жителів материка, зокрема Гонконгу, та решти наших відвідувачів. Вони будуть змушені провести на карантині 14 днів. Втім, місцеві медики вважають, що цього недостатньо. Вони оголосили страйк і вимагають негайно і повністю закрити усі кордони з материковим Китаєм. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, телеканал «Інтер». 675 мільйонів доларів потребує Всесвітня організація охорони здоров'я, щоб не допустити поширення світом коронавірусу. Про це заявив генеральний директор організації. За його словами, 60 мільйонів спрямують на потреби ВООЗу, решту суми нададуть країнам, які потребують фінансової підтримки у боротьбі з вірусом. В Україні здорожчає холодна вода для споживачів. Рішення про підвищення ціни вже схвалила Комісія з регулювання енергетики та компослуг. Підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення відбудеться практично в усіх областях. І залежно від регіону вартість зросте на 15-20%. Підприємства, що надають послугу, здорожчання пояснюють підвищенням цін на паливно-мастильні матеріали. Хокей на Банковій. Під адміністрацією президента зібралися майже 500 активістів. Вихованці спортивних шкіл Києва вже вкотре прийшли боротися за спорткомплекс «Авангард». Базу, яку мали реконструювати та передати спортсменам ще 2 роки тому, тепер збираються віддати в оренду організації, що не має до спорту жодного стосунку. Анастасія Старовойт продовжить. У формах та з ключками, але не на гру, а до президента із вимогами. Ми вимагаємо від президента нашої держави, щоб він звернув увагу на спорт, особливо на хокей, і взяв на особистий контроль ситуацію, яка склалася навколо спортивного комплексу «Авангард». Майже 10 років реконструкції і майже стільки ж часу вихованці спортшколи «Київ-Сокіл» вимушені тренуватися на приватній ковзанці, яка наразі у столиці одна. Гроші, які ви
Кожен місяць здаємо на хокей, маю також іти до «Авангарду», бо вже 10 років його намагаються відремонтувати і ніяк не вдається. Спочатку реконструкція затягнулася через брак коштів, розповідають хокеїсти. Але коли перший транш від держави таки надійшов і обладнання закупили, фінансування знову призупинили. По плану, що повинно було бути 3 або 4 транші, к новому году планувалось закінчити реконструкцію і запустити дітей. І на сьогоднішній день ми зіткнулися з тим, що хочуть, опять же таки, наше профільне міністерство здати в оренду частину спортивного комплексу. Під офісом президента разом із хокеїстами і орендарі одного з приміщень «Авангарду» запевняють, льодову арену в дітей забирати не збираються. Ми обратились к руководству «Авангарда» взяти старий заброшений цех, який виведений з експлуатації, який знаходиться рядом з участком, де планується будівництво меморіального комплексу. Це здання, воно знаходиться рядом з тим зданням, в якому має бути построєна арена. От, і воно ніяким образом не потрібно і не мішає для арени. Та в хокеїстів інша інформація. Їхню льодову арену таки віддадуть в оренду. Спортсмени просять розібратися і пояснити, чому двері спорткомплексу зачинені лише для них. І очікують відповіді на своє колективне звернення, яке вони передали президенту. Анастасія Старовойт, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». 600 населених пунктів у 13 областях України знеструмлені через негоду. Про це повідомили в ДСНС. Найбільше постраждали Одеська, Дніпропетровська та Херсонська області. Рятувальники попереджають, тимчасово обмежено проїзд великовагових транспортних засобів автодорогою Одеса-Рені. Нарешті рух автомобільного транспорту забезпечено. За прогнозами синоптиків, сьогодні на всій території дощі з мокрим снігом, хуртовини, ожеледиться і сильний вітер. У центральних та східних областях оголосили штормове попередження. Безхатькам взялися допомагати волонтери у Чернівцях. Разом із підопічними кризового центру матері та дитини вони готують гарячі обіди і роздають тим, кому немає де жити. Харчі закуповують за гроші благодійників. Продовжить тему Ольга Паламарюк. Від самісінького ранку підопічні кризового центру матері та дитини готують обід. У нас ось вже є стушена печінка куряча з цибулею і морквою. Зараз готується ще гречнева каша. За кухаря сьогодні Ксенія. Вона мешкає в центрі з двома синами. Діти в 9-й вкладаються спадки. Ми спускаємося всі на кухню і починаємо приготування. Те, що, скажімо, може бути заздалегідь приготовано. Воно готується з вечора. Жінки готують обід не лише собі та своїм дітям, а й безхатькам. Курячий бульйон, гречана та ячмінна каша, тушкована печінка і капуста – всього 150 порцій. Планують нагодувати тих, хто не в змозі сам придбати харчі. Багатодітній матері Олені така ситуація знайома. До того, як потрапити сюди, жінка жила на вокзалі. Якщо б я на безхатьки в місті була, то б я теж звернулася до таких людей, які це роблять. Я б теж діткам своїм взяла поїсти. Готову їжу фасують і везуть на Соборну площу міста. Тут на гарячий обід уже чекають чимало людей. Будь ласка, бери собі хлібчик, дитині. Кожного пригощають порцією бульйону, хлібом та гарніром. Дітей ще й солоденьким. Не відмовляють і тим, хто просто проходив повз і попросив зігрітися. Ми тут перший раз прийшли додому з бабусею. Та й без нічого, добре, що хоч мішочок мали біля себе. І так от зараз зігріється трошки, та й додому. Як вам бульйон? Смачний? Смачний. Харчі та солодощі закуплені коштом благодійників. Роздавати їжу допомагають студенти. Оскільки зараз зима, на вулиці така погода, то це саме вирішили, що це будуть безхатьки. Ті, які ночують на вулицях, ночують на вокзалах. Подібні благодійні акції у Чернівцях планують проводити щосереди до кінця березня. Волонтери закликають усіх небайдужих долучитися і подбати про тих, хто цього найбільше потребує. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Сенат США повністю виправдав президента Дональда Трампа у справі про імпічмент. Главу Білого дому звинувачували за двома статтями – зловживання владою та перешкоджання роботи Конгресу США. За обома пунктами більшість проголосувала проти. За процедурою, щоб відправити президента США у відставку, необхідна підтримка щонайменше 2/3 складу Сенату. Офіційно прокоментувати невдалий імпічмент Трамп пообіцяв сьогодні опівдні. Але у своїй манері у Твіттері вже виклав жартівливе відео – на ньому він спрогнозував, що братиме участь у президентських виборах та перемагатиме вічно.
Звинувачення у цензурі та шквал критики. Британський прем'єр Борис Джонсон знову в центрі уваги. Усе через те, що його помічник не допустив на брифінг кількох журналістів опозиційних видань. Як виправдовується команда прем'єра, розповість Світлана Чернецька. Інцидент на Даунінг-стрит 10 стався кілька днів тому. До резиденції прем'єра з'їхалися журналісти найбільших британських видань. Їх розділили на дві групи. Одну запросили на урядовий брифінг, іншу попросили покинути будівлю. Серед них опинилися представники «Індепендент», «Хафінгтон-Пост» і «Міра». Усі ці видання лівого спрямування та критично налаштовані до прем'єра. Обурилися не лише репортери, яких вигнали, але й ті, кого допустили на зустріч. На знак солідарності із колегами брифінг бойкотували усі журналісти. Скандал дійшов до парламенту. Це був чорний день для свободи преси, бо нічого не зможе виправдати цей жест, достойний Дональда Трампа. Далі прем'єр почне говорити про фейкові новини та ігнорувати окремі видання. Ой, чекайте, він вже почав. Ми знаємо, що цей прем'єр-міністр не любить, коли перевіряють його дії і активно ховаються від преси. В уряді усі звинувачення відкидають. Мовляв, доступ нікому не забороняли. Просто окремих журналістів, які спеціалізуються на Брекзиті, запросили на особливий додатковий брифінг першого помічника прем'єра. Цей уряд відданий принципам свободи преси та відкритий для ЗМІ. І прем'єр неодноразово це доводив. Врешті прем'єр виступив з промовою і відповів на запитання журналістів. Позиція уряду не лише насмішила, але й насторожила депутатів, адже це уже не перший вияв цензури. Спочатку прем'єр заборонив міністрам давати інтерв'ю програмам із допитливими та жорсткими журналістами. Також урядовцям не дозволяється зустрічатися з репортерами у неформальній обстановці. І якщо на це ще заплющували очі, то недопуск репортерів на брифінг викликав критику і Національної спілки журналістів, і спільноти редакторів. А депутати закликали уряд провести розслідування інциденту. Мовляв, під загрозою опинилася свобода слова Україні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Щонайменше троє людей загинули, ще 179 травмувалися через аварію літака в аеропорту Стамбула. Боїнг 737 турецького лоукостера Pegasus Airlines прилетів з Ізміра. Під час заходу на посадку впав на злітну смугу 40-метрової висоти. Після цього розколовся на три частини і зайнявся. На борту було 183 людини. За попередніми даними, жорстку посадку літака спричинили сильний вітер і дощ. В українському консульстві у Стамбулі повідомили, українців серед пасажирів лайнера не було. В австралійському містечку Бакен фермер перечекав нищівні пожежі та негоду у бункері на своєму городі. Захисну споруду він звів ще 2 роки тому. Приміщення розраховане на 4 людей та має усе для належного існування. Автоматичне подання кисню, запаси харчів та навіть інтернет. Свою земельну ділянку фермер оснастив вогнедатчиками, тож про лихо дізнався заздалегідь. Нагадаю, пожежі на Зеленому континенті знищили понад 6 мільйонів гектарів лісів. Коли до нас підбиралося полум'я, ми запускали кисневі насоси та перевіряли обладнання. Потім виносили усе цінне з будинку до бункера та перечікували пожежу. За своє життя я зовсім не хвилювався, адже був упевнений, мій бункер витримає вогонь. У Голлівуді завершують приготування до церемонії вручення премії «Оскар». Щоб встигнути покласти 300-метрову червону доріжку біля місцевого кінотеатру «Долбі», робота кипить і вдень, і вночі. Організатори кінозаходу запевняють, усе триває за планом. Головна подія у галузі кіномистецтва вперше в історії відбудеться на початку лютого, вже цієї неділі. Відцифрована творчість. В Об'єднаних Арабських Еміратах керував оркестром робот-диригент. Дивотехніки створили в Японії. Чи порозумілася машина з людьми і що з того вийшло? Далі. Без диригентської палички, фрака і партитури. Андроїд Alter 3 керує оркестром не менш завзято, ніж справжній диригент. І навіть співає сам. Робот
роботи сильніші, витриваліші, і навіть у шахи вже давно людей переграли. Та от мистецтво їм поки що дається складно, запевняє автор опери, яка звучить зі сцени. Роботи і штучний інтелект зараз повсюди, вони багато чого вміють. Та от чи здатні машини на творчість – це питання. Ті, що існують сьогодні – ні. Зараз ми можемо побачити хіба що результат взаємодії ще недосконалих технологій і людини. Робот-диригент самостійно контролює темп і гучність звучання оркестру. Замість очей у андроїда – камери, тож він стежить за рухами усіх музикантів і підлаштовується під них. Рухи андроїда не запрограмовані, він сам ними керує. Нотний текст написаний композитором. Ми перетворили на окрему програму. Робот самостійний її обробляє і перетворює на рухи. Оперу для роботизованого оркестру японський композитор назвав «Страшна краса». Каже, це метафора відносин між людством і технологіями. Тим не менш, слухачів така музика зовсім не відлякує. Ідея дуже цікава. Я навмисно прийшла подивитися, бо й сама музикантка. І я, і мої колеги звикли, що з нами працює жива людина. Керує виконанням, показує, коли треба вступати. Але сьогоднішнє диригування вражає. Такий ефектний виступ – результат майже 3 років роботи. Стільки часу пішло на написання програмного коду і репетиції, аби музиканти звикли до механічного диригента. Оперу вже ставили в Німеччині, Японії та Австралії. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Побачити медузи 40 видів пропонують в одному із торговельних центрів Праги. Розмістили їх у 38 акваріумах. Один із них заввишки 6 метрів вміщує 2000 літрів води. Через двері його пронести не вдалося, тож спочатку резервуар встановили на риштування і наповнили водою, а потім уже звели довкола стіни. Цю велетенську посудину вже визнали найбільшим акваріумом з медузами в Європі. Доглядати за медузами складно. Для кожного виду потрібні спеціальні температура і солоність води. Усі акваріуми у нас круглі. Це тому, що медузи не плавають самостійно. Їх переносять підводні течії, тож тварини можуть застрягнути в одному з кутів і не вибратися звідти. Медузи дуже гарні, надто за такого освітлення. Я часто заходжу сюди просто розслабитися і помилуватися цією неймовірною красою. 4 маленьких сурикатів показали в Берлінському зоопарку. Малята з'явилися на світ місяць тому, нині лише починають вивчати свій вольєр. Імен їм досі не придумали, бо співробітники звіринцю поки що не можуть визначити стать тваринок. Це перші дитинчата сурикатів, які народилися в зоопарку Берліна за останні 7 років. Ось такі сьогодні новини. Як розвиватимуться події четверга, о 12:00 розкаже мій колега Олександр Васильченко. А я на вас чекатиму на цьому місці завтра о 7:00 ранку.